Анна Маковійчук, студентка. Рік тому дізналася про філософію Zero Waste – нуль відходів та зацікавилась екологією. Зараз працює над дипломним проєктом «Миколаїв екологічний» та має свій інтернет-магазинчик екотоварів. Що, доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити про екотовари та екопродукти. Взагалі, чому вирішили зайнятися цією темою? Чому вона так вас захопила? Взагалі, я четвертий курс, і ми маємо створити в кінці нашого навчання дипломний проєкт. І він відрізняється від дипломної роботи, яку створюють там інші спеціальності. Ми мали написати тексти, створити фотопроекти та відеопроекти. І я також, ну, мені в голову прийшла ідея, як ще я можу допомогти. Ким ви будете в майбутньому? Журналіст. А ось, і я думаю, крім інформування, як ще я можу вплинути на суспільство і практично допомогти людям. І ось так вирішила створити такий магазинчик в інтернеті. Ну, до нас, до нашої студії ви принесли декілька зразків тих товарів. І ось я, зокрема, бачу, що тут є у нас скло, є пластик. Адже це, все ж таки пластик не вважається екопродуктами. Це не пластик, це стакан, зроблений з пшениці, стебла пшениці, тому він екологічний і його можна компостувати. Але це ж все-таки, вдома ти такого не зробиш, так? Не зробиш, ні. Також до нашої студії, я вже так візьму, ви принесли ось такі трубочки. Що це за трубочки? Де їх можна використовувати? Тому що я дивлюсь, вони начебто для води трубочки, так? Для коктейлів. Ну так, взагалі вони універсальні, їх можна і для гарячих напоїв, і для холодних. Це метал, скло та бамбук. Багаторазові. Багаторазові, так. Щоб не користуватися одноразовим пластиковим в закладах або навіть вдома, можна використовувати такі. Ну що, дуже-дуже цікаво, дуже корисно. Я так розумію, бувають різноманітних кольорів вони, так? Ну, металеві так, скляні теж, бамбук він одного кольору. Ну, зато це точно вже екологічний продукт. Ну, це точно. І також дивлюся пляшечка. Пляшка – це взагалі мій особистий лайфхак. Я купила просто сік у склі. І тепер використовую як для води багаторазову пляшку, тому що ми всі знаємо, що пластикову бутилку не можна використовувати повторно, вона виділяє шкідливі речовини у воду, а скло, воно, ну, не виділяє абсолютно нічого і безпечно для здоров'я людини, екологічно. Але ж також скло дуже довгий період розпаду у нього. Так, дуже довгий період, але його можна перероблювати безкінечно. Тобто, якщо пластик, він там може, ну, визначену кількість разів бути переробленим, і то скло, ну, це безкінечний процес. Чим ще, якими товарами ми ще можемо замінити ті повсякденні, те, що ми повсякденно звикли використовувати? Ну, наприклад, поліетиленові пакети, які ми всі використовуємо кожного дня для продуктів, я би замінила на багаторазові торбинки, бавовняні або ось такі сітчані. Вони дуже зручні у використанні, ну, і не потребують чогось іншого, не знаю, і можуть використовуватися дуже довго. Їх просто дуже легко попрати і використовувати заново і заново. Я не прихильник паперових пакетів, тому що для їх використання все одно потрібно багато ресурсів. І якщо це на один раз, то немає сенсу. А багаторазові, бавовняні або льняні, я думаю, ну, це прекрасна альтернатива. І, наскільки я розумію, радите повернутися до авоцьок. Авоцьки, так. Ну, насправді все ж... У мене вони більше асоціюються з ретро. Так, з бабусями, з Радянським Союзом. Але насправді все геніально вже придумане до нас. І, ну, авоська – це дуже зручно, тому що поліетиленовий пакет, він може розтягнутися. І якщо щось гостре, то воно обов'язково проб'є його. Ну, і це не практично. А авоська – це дуже зручно. Ну, от я користуюся, я в захваті. І звертають увагу, так, для того, щоб привернути увагу, особливо хлопців, дівчата. Спочатку бачать авоську, а потім мене. І також ви до нашої студії принесли ось таку коробочку. Я її зараз, якщо можна, відкрию. Можна, так? Можна, можна. А що тут таке? Там зубна щітка.
бамбукова. Зубні щітки, вони також не переробляються і розкладаються просто сотні років. І ну, мене особисто вразив той факт, що жодна зубна щітка, яку я використовувала протягом життя, ще не була перероблена. Не ламається, не ламається. Наші щітки вони так згинаються, а це і не згинається. Ну так. І тому ну, бамбук – це найкраща альтернатива, тому що бамбук – це найшвидкісніше ростуче. Найшвидше так розпадається, так? Ні, росте саме бамбук найшвидше з інших рослин. Чим можливо, що ще можна замінити для того, щоб так от, якщо підсумувати? Взагалі, я так розумію, можна будь-які предмети нашого вжитку, потрібна лише фантазія, так? Да. Ну, тобто, усе це було придумано нещодавно, тобто наші там ще батьки і бабусі, дідусі, вони цим всем не користувалися. І не існувало таких одноразових речей, якими ми всі користуємось. Тобто я би радила замінювати і відмовлятися від цього одноразового, тому що ну, воно шкодить нашій екології, нашому життю і засмічує. І з іншої сторони буде економніше набагато, так? Ну що, дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую, що принесли такі корисні товари. І я сподіваюся, наші глядачі обов'язково візьмуть собі на замітку і, можливо, будуть використовувати, придбають, або ж самі, я так розумію, є багато товарів, які можна самотужки зробити навіть. Потрібно лише не лінуватися, або просто проявити фантазію. Так, тому що ту ж саму скляну пляшечку з-під соку, так, можна використовувати по-різному, і як хоче, і навіть як прикраса. Дякую вам. Дякую вам, що нас вітали.